Добрий вечір, шановні українці! Ми з вами прожили ще один день і на ще один день стали ближчими до перемоги. Дозвольте доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 20 березня 2022 року. З 7 гуманітарних коридорів спрацювало 4. Всього евакуйовано за сьогодні 7295 людей. Донецька область, з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. За сьогодні прибули 3985 людей автобусами з Бердянську і приватним транспортом. Для евакуації маріупольців з Бердянська сьогодні було залучено 11 автобусів, які вже зараз на цю хвилину доїхали до Запоріжжя, і люди зможуть отримати тепло, одяг, їжу, медикаменти, все-все, чого вони так потребують. Завтра зранку ми плануємо відправити в напрямку Маріуполя близько 50 автобусів із Запоріжжя. Основне місце для посадки в ці автобуси в Бердянську – це площа перед міським спорткомплексом по вулиці Мелітопольське шосе 27. В Бердянську діє гаряча лінія. На неї можна звертатися для отримання допомоги з тимчасовим розміщенням та евакуації до Запоріжжя. Номери гарячої лінії – плюс 38, 050, 439, 75, 29. А також 3,62, 76 та 3,52, 52. Телефонуйте, будь ласка, і дізнайтесь всю необхідну інформацію. Також ми сьогодні провели перемовини, щоб частина автобусів завтра змогли доїхати і провести евакуацію маріупольців з міста Мангуш, а також прибережних населених пунктів в районі Мангуша, зокрема Мелекіно. Ще раз нагадую, що в Бердянську продовжують дозаправляти приватні авто маріупольців, які рухаються по маршруту з Маріуполя до Запоріжжя. Адреси для дозаправки. Проспект Східний, 4А. Та вулиця Мелітопольське шосе 87Б. З урахуванням великої кількості автомобілів, які потребують дозаправки, просимо з розумінням поставитись до черг. Йдемо далі. Київська область. З села Бобрик Доброварів вдалося евакуювати 2000 людей. З села Тарасівка Доброварів евакуювали 1310 людей. З міста Бородянка до міста Біла Церква евакуація була вкотре зірвана другий день поспіль через порушення режиму тиші окупантами. Харківська область. З міста Харків вдалося доставити гуманітарну допомогу до селища Рогань. Разом з тим була зірвана доставка допомоги до селища Мала Рогань. Ми отримали інформацію від наших розвідників про заплановану провокацію з боку окупаційних військ. Вони планували захопити гуманітарну колону. На жаль, не вдалося упередити такі плани окупаційних військ для колони з гуманітарною допомогою для міста Вовчанськ. На сьогодні пропав зв'язок з 6 людьми – 5 водіїв і 1 лікар. Водій швидкої допомоги Кашкаров Артем Васильович, лікар Бурда Артем Олександрович, водій Гончаренко Владислав Юрійович, водій Позін Павло Вікторович, водій Корнейко Павло Олександрович і водій Маслов Олександр Іванович. Вони гідно і сміливо виконували свій громадянський обов'язок. Доставляли дуже необхідну продуктову і медичну допомогу нашим людям у місті Вовчанськ. Проте окупанти продовжують себе поводити як терористи. Ми ведемо перемовини про повернення наших людей. Також я хочу сказати про те, що є чимало нарікань від громадян щодо того, як організована евакуація, і щодо графіку, транспорту і таке інше. Я дуже прошу з розумінням поставитися до цих проблем. На жаль, це війна. Це евакуації у воєнний час під постійними обстрілами, під цинічною брехнею окупанта, який каже, що погодив маршрут, а на ранок обстрілює місце для евакуації людей. Держава робить все можливе. Головне для нас – зберегти життя та здоров'я громадян. У той же час приношу вибачення за можливі незручності та якісь організаційні нестиковки. Все це результат реалій воєнного часу.
бережімо один одного, бережімо нашу Україну і до завтра.